Херсон у капканах. Їх за кількістю політв'язнів 121 активісти встановили у середмісті на знак підтримки бранців Кремля. Це вже друге місто, в якому люди нагадують про незаконно ув'язнених українців в Росії та анексованому Криму. Поблизу капканів встановили інформаційні стенди із іменами політбранців та інформацією про них. Подібні акції далі проведуть у Харкові, Маріуполі, Запоріжжі, Дніпрі, Львові та Чернівцях. В России не существует, в принципе, никаких ограничений, не соблюдаются абсолютно никакие нормы, как процессуальные, так и в качестве содержания людей под стражей. То есть российское СИЗО, в принципе, из себя представляет, мало чем отличается от таких концлагерей, вот как мы себе представляем их. Только пока людей в печах не жгут, пока что. Но я, в общем, если честно, не удивлюсь. Ця акція «В'язні Кремля» і ці всі капкани, які символізують те, що людина, яка потрапляє у цей капкан, у цю неволю, і ці капкани, які фактично розкидані, влаштовані з боку Російської Федерації, коли людина в нього потрапляє, дуже складно самі з них вибратись. Я сьогодні теж з легкістю таки приїхала, щоб підтримати і наші родини, і наших жінок, і наших матерів, наших сестер. Я думаю, що це дуже важливо, що сьогодні проходить, тому що це важливо для нас, важливо для тих, хто поряд з нами.